На цих кадрах ви бачите, як водії машин сипають зерно просто на землю. За словами виконуючого обов'язки начальника Державної служби України з безпеки на транспорті в Миколаївській області Олександра Гринюка, таку реакцію викликало прохання перевірити вагу вантажу. У вас накладної написано, що ви їдете там в село таке та таке, бо вони вже від руки писали це. У вас, говорю, є там вага, ви ж будете згружати собі, ви ж повинні знати, скільки ви тонн собі привезли. Да, є вага. Говорю, тоді ми всі разом з громадськістю, з журналістами їдемо до вас. Ви в себе на фірмі, на ваших вагах зважимо. Якщо у вас також нема порушення, ми вам бажаємо щасливої дороги, все, бо ви вибачились за незручності, що ми вам склали, там годину продержали. Ні, ми так теж не поїдемо. Потім ми собі стояли. Дивимося, сам власник побіг до машини, значить відкривати борта і висипувати це зерно. На місце події приїхали представники фермерського господарства та фірми-перевізника. Між ними та співробітниками Укртрансбезпеки виникла сутичка. Їх розбороняла поліція. Одного чоловіка затримала поліція за злісну непокору законному розпорядженню, але перевірити вагу вантажу та висунути претензії з цього приводу вже неможливо. У мене є такий сумнів, що вони предоставляють, мабуть, якісь услуги для таких перевізників, які порушують чинне законодавство, що коли їх десь зупиняють, вони їм телефонують, вони швидко приїжджають і роблять таку ситуацію, яка сьогодні произошла, для того, щоб уникнути покарання, для того, щоб не зафіксувати, яку на самому ділі вони везли вагу. Ми намагались зв'язатися із фермерським господарством Південні Лани та фірмою-перевізником товариством з обмеженою відповідальністю Діонісій. Але за жодним зі вказаних на офіційному сайті номерів нам так і не відповіли. У будь-який момент ми готові надати можливість висловити свою позицію представникам цієї сторони. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.